ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Вони там, де треба невідкладна допомога, сьогодні Всесвітній день екстреної медицини. Про роботу Одеської служби 103 детально в цьому ефірі з моїми гостями. Владислав Крижановський, завідувач першої підстанції міської станції екстреної медичної допомоги, та Сергій Юрченко, начальник служби медицини катастроф. Вітаю вас, дякую, що ви знайшли час в щільному графіку прийти сюди до студії. Дякую, дякую. Ви, як фахівці, закріплені по місту Одеса, правильно розумію? Я працюю в місті Одесі, так. Одеська область. Яку територію охоплює ваша робота? Так, якщо це у вас Одеса, то які райони захоплюєте і ви? Всі райони Одеської області з надання допомоги та координації діяльності служби медицини катастроф. Тобто ваша основна задача – координувати більше, так? Медицина катастроф, так. Третій рік повномасштабної війни. Ви рахували, скільки викликів було за цей час з 24 лютого 2022 року? За 22 рік було здійснено більш ніж 300 тисяч виїздів. За 23 рік також більш 300 тисяч. І вже за перший квартал 24 року було здійснено около 100 тисяч викликів, виїздів. Якщо цю статистику примінити до 24 лютого, вона десь на тому ж рівні чи більше викликів? Було декілька менше було. Менше викликів. Тобто це в рази менше? До 300. Ні, не в рази, але до 300 тисяч було. Але саме через воєнний стан, так, зараз так. Більше. Скільком людям вдалося допомогти з 24 лютого? Ну, за рік десь півмільйона, десь 500 тисяч. Так, окрім того, що бригади виїжджають на виклики, надають допомогу там постраждалим та пацієнтам, у нас є ще такий обов'язок консультувати пацієнтів за телефоном, якщо їх звернення не стосується виклику і виїзду швидкої допомоги, тоді лікар-консультант надає консультацію за телефоном. І сумарно це близько півмільйона звернень на рік. На які виклики виїжджають працівники екстреної медичної допомоги? На даний момент виїжджає екстрена медична допомога лише за профілем. У нас є декілька категорій викликів. Це критичні пацієнти, до яких швидка має доїхати за 10 хвилин, і які перебувають в критичному стані. Таких пацієнтів, таких категорій викликів належать пацієнти без дихання, з критичною кровотечею, після там удару блискавки, після масивної травми, де є порушення прохідності дихальних шляхів. Тому тут ми маємо опинитися прямо дуже швидко і надати допомогу. Також є категорія викликів екстрені, де ми маємо опинитися біля пацієнта через 20 хвилин. Це все, що стосується білі в грудної клітці, гострого болю в животі, втрати свідомості. Коли у пацієнта зберігається дихання, зберігаються ознаки життя, але немає там ознак масивної кровотечі, і в такому випадку ми маємо доїхати за 20 хвилин. Є виклики непрофільні, коли звернення пацієнта не стосується критичного або екстреного стану, він або скеровується на службу невідкладної медичної допомоги, або на центр первинної медико-санітарної допомоги, або ми можемо виїхати на такі виклики для того, щоб допомогти пацієнту, але час доїзду може змінюватися. І виклики четверта категорія, які не стосуються взагалі виїзду швидкої допомоги, ми надаємо консультацію і радимо пацієнту звернутися до його там лікуючого лікаря. Тобто, коли дзвінок попадає на 103, він потім розподіляється, хто і яка бригада, або, можливо, це буде телефонна консультація, так? Так, звичайно. Після того, як диспетчер 103 з'ясував причину виклику, поспілкувався з викликаючим, він передає цей виклик диспетчеру евакуації, і диспетчер евакуації вже направляє потрібну бригаду, яка буде найближча до пацієнта. У мене є досвід дзвінка на 103. Я пам'ятаю це хвилювання, коли треба сказати швиденько анамнез, так, в якому стані перебувала тоді моя дитина, що відбувається. Так? Я тривожуся, мені страшно за дитину. І від цього ж залежить, наскільки швидко зреагує швидка допомога. От ви тільки що назвали, через 10-20 хвилин треба бути вчасно. Так?
От дуже хочеться, щоб коли дзвонили, то одразу говорили все, як є, і ті дані, які дуже важливі. Я розумію, що там людина буде теж допитувати конкретні цифри, так, можливо, конкретні дані випитувати. Але який ідеальний дзвінок має бути? З чого починати свою розмову, коли дзвониш на 103? Ну, по-перше, потрібно сказати, що всі телеглядачі, які зараз нас бачать, мають з порозумінням ставитися до того, що диспетчер 103 ставить певні питання. Без цих питань неможливо оформити так званий талон виклику. Якщо пацієнт перебуває в критичному стані, диспетчер запитає декілька питань, після того вже бригада буде відправлена, і після того продовжиться питання до викликаючого. Наприклад, якщо сталося ДТП з там великою кількістю постраждалих, потрібно сказати, де знаходиться місце, де це сталося, потрібно з'ясувати адресу, тому що бригада буде шукати не просто там жовта будка біля дому. Потрібно постаратися взяти себе в руки і після того назвати дані для того, щоб бригада вже могла виїхати. Всі питання, які ставить диспетчер, мають отримати відповідь. Коли вчора готувалася до нашого ефіру, я гортала Фейсбук-сторінку і бачила публікацію про окремий біль щодо непрофільних викликів на екстрену медичну допомогу, так, що це завжди відволікає від важливої якоїсь роботи. То у яких випадках взагалі треба дзвонити 103? Бо дуже добре, коли є освічені люди, вони трішечки розуміються в медицині, знають, що таке червоні прапорці тієї чи іншої події, так, захворювання і так далі. Але, на жаль, не завжди так. І навіть найрозумніший інколи губиться і дзвонить 103, щоб зрозуміти, правильно я роблю чи ні. То коли треба дзвонити? Ну, по-перше, потрібно сказати, що ми діємо на підставі закону про екстрену медичну допомогу, де написано, що кожен має право звернутися. І дійсно, звернутися має право кожен і отримати відповідну інформацію. Викликати швидку потрібно тоді, коли є загроза життю. Це втрата свідомості, це біль в грудній клітці, це раптовий і високоінтенсивний біль в животі, це важкі травми, це порушення мови, це слабкість в кінцівках з однієї сторони або там взагалі щось таке. І всі інші стани, які зумовлюються різкою зміною стану пацієнта. Тобто, якщо все було добре і стало геть недобре, потрібно зателефонувати, проконсультуватися, чи потрібно викликати швидку. І просимо наших жителів Одеської області з порозумінням ставитися, коли диспетчер радить вам, дає поради, і замість того, щоб направити до вас бригаду. Якщо у вас невелика температура, або там якась неважка травма, або нерізкі зміни вашого стану, і вам радить звернутися до центру там, первинної медико-санітарної допомоги, до вашої поліклініки, це є нормально. Я прошу наголосити, що диспетчер теж фахівець і розуміється на всіх розмовах, які дзвонять на 103, так? Тобто це не просто людина, яка щось радить, це теж фахівець, до якого варто прислухатися. Це обов'язково фахівець з медичною освітою, якщо потрібна буде додаткова консультація, викликаючого переключить на лікаря-консультанта. Розкажіть про виклики, які були на ваших попередніх чергуваннях. Чи взагалі ви запам'ятовуєте робочий день? Чи це така рутинна робота? Чи все-таки один день вирізняється від іншого і виклики теж? Сергій. Зараз у нас кожен день, мабуть, він відрізняється від попереднего дня, потому что, вы знаете, сейчас у нас ракетные прилеты, надзвичайные ситуации, которые возникают каждую минуту. Тому, мабуть, мы готовы к наданию допомоги в будь-яку хвилину, в будь-який час. И яка будет надзвичайная ситуация, мы не можем даже предположить. Что будет через час, что будет через там, годину, через дві години. Як у нас кажуть, швидкі раз на раз не приходиться. Раз на раз не приходиться. Ми постійно знаходимося в готовності до викликів, але одна зміна може значно відрізнятися від іншої. За один день можемо зробити одна бригада 20 викликів і зробити 20 екстрених, а іншого дня буде там щось непрофільно або менше викликів. Тобто, коли ми йдемо на зміну, ми не знаємо, що нас очікує.
Але коли ви вже їдете на виклик, то ви знаєте той маленький анамнез, який зібрав диспетчер для вас, звичайно, так? Да. І, можливо, по дорозі вже якісь нові подробиці, так? Так, звичайно. Ми отримуємо на наші робочі планшети виклик, де зазначається адреса виклику, що сталося з пацієнтом, хто викликає, і номер телефона, і інша інформація, яка стосується нашого доїзду. Наше завдання під час того, як ми їдемо на виклик, постаратися з'ясувати, де саме це знаходиться, тому що людина викликає, вона може хвилюватися, повідомити неправильні дані, або там, якщо це знаходиться на вулиці, маємо знати якісь орієнтири. І тому у нас є номер викликаючих. По дорозі ми дуже часто телефонуємо викликаючим і уточнюємо інформацію, де саме це знаходиться. Просимо швидку все ж таки зустрічати, тому що дуже важливо, щоб ми безперешкодно потрапляли до території ваших будинків, щоб ми не чекали, поки нам відкриють домофони, двері, безкінечні калітки, щоб, для того, щоб допомога до пацієнта дібралася вчасно. Які є золоті правила в вашій роботі? Такі непорушні, що ні в якому разі не можна змінювати? Найголовніше – це безпека бригади. Тобто бригада, знову ж таки, просимо з порозумінням ставитися, якщо вас, наприклад, просять домашніх тварин закрити. І навіть якщо він добрий і класний, ти собака, його потрібно закрити в окремій кімнаті, для того, щоб не наражати бригаду на небезпеку. Тому що сьогодні він добрий, а на наступному виклику він буде недобрий. Дуже багато ситуацій, коли і домашні тварини, і викликаючі, їх родичі становлять небезпеку для бригади. Тому просимо з порозумінням до цього поставитися. Безпека для нас на першому місці. Сергію, що б ви додали? Я б додав золоте правило – це надання екстреної медичної допомоги постраждалим. І тим мешканцям, які потребують її на цей час. Я лише додам про безпеку. Є теж таке журналістське правило, що поганий журналіст – це мертвий журналіст. Бо він вже нічого не зробить і не розкаже, і нікому не допоможе, якщо ви не подбаєте про свою безпеку. Це і в вашій роботі теж. Як ви працюєте під час повітряних тривог? Така тема, можна сказати, тема соцмереж, так? Дуже багато гнівних публікацій є з цього приводу. Якщо є виклик під час повітряної тривоги, то ви приїжджаєте чи чекаєте на відбій? Але я вже згадую першу відповідь на попереднє питання про безпеку, так? Але хочу почути від вас. Безпека – це на першому місці, це безумовно. Але коли виникають випадки, де вкрай необхідна допомога наших працівників, то бригада сама вирішує, виїжджати на це місце події чи не виїжджати. Як правило, це в 100% відсотках бригада виїжджає, не дивлячись на повітряну тривогу, не дивлячись на опасність, яка є, одягаються в захисні шоломи, бронежилети. І вирушують на виклик. Нещодавно активісти з Львівського оборонного кластеру передавали одеським медикам бронежилети. Які засоби захисту маєте? На теперішній час всі бригади екстреної медичної допомоги повністю забезпечені бронежилетами. В тому числі завдяки допомозі Львівського оборонного кластеру. Всі бригади медицини катастроф забезпечені захисними шоломами. Але на теперішній час вирішується питання щодо забезпечення і інших бригад області захисними шоломами. І бригада, яка виїжджає на виклик, завжди має спорядження, так? Так. На вашу думку, що найважче в вашій роботі? Хотілося б сказати, що і лікар, і фельдшер екстреної медичної допомоги, вони не мають за спиною тисячі консультантів, якогось додаткового обладнання, МРТ, КТ або УЗІ апарату, і приймає рішення на основі свого досвіду і того, що вони бачать. На одному виклику він може чергувати на пожежі і надавати допомогу потерпілим внаслідок цієї пожежі. Після того приймати пологи, після того бути у літньої людини і після того приїхати до вас. Тобто він має розбиратися у багатьох темах. Лікар або фельдшер медичної допомоги – це полідіагност. І на моє глибоке переконання, це одна з найкращих медичних спеціальностей, яка дозволяє лікарю або фельдшеру розвиватися і бути таким суперпрофесіоналом в своїй справі. Тому дуже складно, коли заважають працювати
і коли пацієнти не з порозумінням ставляться до тих питань, які лікар або фельдшер до них ставить. Тому, якщо до вас на виклик приїхав медичний фахівець, дуже важливо, щоб ви повідомили всю інформацію про стан свого здоров'я, для того, щоб вам легше було розібратися. Ми не розголошуємо медичної таємниці. Це не є для нас задачею там якось над вами там, ну, якось цю інформацію використовувати. Тому, будь ласка, повідомляйте всю інформацію про стан свого здоров'я, що стосується даної події, для того, щоб бригадам було легше розбиратися. Бувають, так, ситуації, коли приїжджаєте на виклик, а там ще пручаються або повчають вас? Ну. Звичайно, дуже багато людей. Ну, ми знаємо, що потрібно їхати в машині і пристьобувати цей... Ну, так, є пасок, правила. Та. Ми знаємо, що не можна багато алкоголю вживати. Ми знаємо, бо взагалі безпечно доза алкоголю не існує. Ми знаємо, що потрібно слідкувати за дітьми, коли вони в морі плавають. Але деякі люди ці правила порушують. І ми працюємо з такими людьми, і тому дуже складно, іноді буває, від пацієнта отримати потрібну інформацію і визначитися з попереднім діагнозом. Сергію, які ви вбачаєте найбільші труднощі в роботі? Або виклики, як хочете, називайте. Труднощі роботи? Ну, це фізичне навантаження, емоціональне та фізичне навантаження працівників бригади екстреної медичної допомоги. Як сказав Владислав, різні випадки, різні надзвичайні ситуації, різні виклики, і в тому числі і він може надавати допомогу дитині бригада, потім їхати, надавати допомогу на місце виникнення надзвичайної ситуації, це місце прильоту. Тобто це психологічне, фізичне навантаження. Ваш робочий графік дозволяє вам відновлюватись, ось ті сили, енергію, ментальне, фізичне здоров'я? Не завжди це виходить. Однак, знаходимо час на відновлення. Ну, хочу додати, у нас було декілька днів поспіль, коли ми працювали на місці надзвичайної ситуації, коли було влучання ракет. В тому числі в цивільну інфраструктуру. І в день ми працювали в красивих піджачках, а вночі з Сергієм Валентиновичем зустрічалися на місці ворожих обстрілів. І так було третій день поспіль. Я йому вже кажу, якщо ще там пару днів, то я думаю, що ми вже не зможемо з вами зустрічати, тому що реально вночі працювали там на цих завалах, а в день потрібно було виходити на роботу, виконувати свою рутинну роботу. В другу, і в третю, і в четверту зміну, і скільки треба, і скільки, так. Скільки треба, стільки. І фельдшери лікарі також працюють сутки, добу через двоє або добу через троє, є графік. Звичайно, що перший день після того, як приходжу, думаю, це відсипання, тому що ми працюємо без права сну. Після того вже наступний день можна займатися якимись домашніми справами. Кожного дома чекає сім'я, тому ну, хочеться, щоб було таке навантаження, яке дозволяє відпочивати між викликами. Ну, на жаль, на теперішній час це можна зранку зварити каву і попити ввечері вже. І... Які кадрові потреби Одеської екстреної медичної допомоги на зараз? Ми завжди раді бачити нові обличчя в нашій команді, долучайтеся до швидкої. Якщо ви фельдшер або фельдшерка, якщо ви водій або водійка, приходьте до нашого відділу кадрів в Валіхівський провулок 10. І, думаю, раді бачити вас в нашій команді. В вашій роботі важливе постійне навчання, отримання нових навичок. Як це відбувається за час воєнного стану? В структурі нашого центру працює, є навчально-тренувальний відділ, де працюють дуже досвідчені інструктора, які проводять навчання серед наших працівників, це лікарів, фельдшерів, водіїв. Постійно проводяться навчання, постійно оновлюється досвід наших працівників. Ну і це завжди допомагає у роботі наших колег. Чи бувають у вас відрядження до інших регіонів України, які сьогодні найбільше потерпають від російської агресії? В складі, в структурі нашого центру є команда, сформована команда медицини катастроф, яка завжди і
завжди готова на виїхати десь на за межі нашої області та надавати допомогу в тих районах, в тих областях, які потребують допомоги і та посилення допомоги та посилення медичних кадрів. Наскільки важливо для працівника медицини катастроф набувати фахового досвіду саме в бойових обставинах? Дуже важливо, тому що якщо на початку повномасштабного вторгнення ми займалися з бригадами медицини катастроф, і не всі працівники мали практичний досвід роботи на масових випадках, то зараз кожна зміна кожної бригади медицини катастроф багато разів виїжджала на місця ворожих прильотів, і ми вже майже ідеально відпрацювали наш алгоритм дій під час таких випадків. Тому це реально важливо. Є якась теоретична частина, яку ми маємо знати, а є практичне застосування цих теоретичних знань. Тому ми зараз серед всього складу команд медицини катастроф маємо фахівців, які мають достатній досвід для того, щоб виїжджати на такі виклики. Окремий блок і останній. Хочу про цивільне населення. Важливо, що треба знати цивільним про домедичну допомогу, щоб самому собі хоча б допомогти, так, або ближньому. По-перше, допомагати людині, яка знаходиться на невідкладному стані, це є наш обов'язок, тому кожна людина, яка є свідомим громадянином, має знати ази надання медичної допомоги. Це стосується і проведення базової серцево-легеневої реанімації, так званий курс БЛС, і також якісь первинні теоретичні, практичні знання стосовно надання допомоги при травмі. Тому що зараз ми маємо дуже часто випадки, коли саме таким пацієнтам надається допомога ще людьми, які очікують швидку. Тому це зупинка критичної кровотечі, це накладання оклюзійних пов'язок при травмі грудної клітки і також переведення пацієнта в стабільне положення бокове і забезпечення прохідних дихальних шляхів. Тобто, якщо це насправді одно- або дводенний курс, який можна пройти в багатьох місцях, і я думаю, що незабаром можна буде прийти в нашому центрі, тому що у нас є зараз завантажений учбово-тренувальний відділ, але це є в планах нашого центру, і ми обов'язково повідомимо це в наших засобах про те, що ми будемо готові працювати з цивільними, і з задоволенням будемо проводити такі курси для того, щоб цивільне населення також було обізнано в цьому питанні. Згадаю одну історію. Після російського обстрілу Одеси 29 квітня загинули 7 людей. Це дані на момент запису нашого ефіру. Після обстрілу в одній з груп соцмереж я побачила повідомлення про людину, яка сама собі наклала турнікет, врятувалася від масивної кровотечі і пішла надавати допомогу далі. Ви як медики, коли чуєте про такі історії, як реагуєте? Ми дуже задоволені, тому що це реально дозволяє врятувати життя. Маємо розуміти, що, наприклад, 29 квітня бригади були в готовності наблизитися до місця ворожого обстрілу, ми чекали дозвіл ДСНС. Таким чином, близько через 10 хвилин після обстрілу ми вже були на місці. Коли ми приїхали, ми побачили, що це не один випадок, коли був накладений турнікет. Дуже багато людей були із турнікетами, з оклюзійними пов'язками, і це робили і співробітники поліції, які навчені нами і іншими службами. Співробітники ДСНС. Да, це були ДСНСники, які вже це вміють робити. І це були звичайні перехожі. А критична кровотеча, наприклад, якщо у нас є там масивна кровотеча зі стегна, зі стегнової артерії, це буквально декілька хвилин, і людина буде знекровлена, і, на жаль, не буде в неї шансів на те, щоб вижити. Тому накладання турнікетів, оклюзійних пов'язок і забезпечення прохідності дихальних шляхів – це те, що має вміти робити пересічний громадянин для того, щоб врятувати життя. Після того вже розширену реанімаційну допомогу будуть надавати бригади екстреної медичної допомоги.
То останнє питання про аптечку. Турнікет має бути в готовності, так? Так, звичайно. Тобто він має вже бути відкритий з того, з тієї коробки, в якому ви придбали, так? Тому що не буде часу його розкривати. І цьому теж вчать, так? Як правильно його заправити, щоб так можна було накинути. Називається турнікет в бойовому положенні. Так. Тобто стан сучасної автомобільної аптечки в якомусь сенсі відповідає тому, що ви маєте робити. Тобто у нас там вже немає жгута, там є турнікет. Так. Тому що турнікет швидше накласти, і можна накласти самому собі. Це має бути оклюзійні пов'язки для того, щоб заліпити всі дірки, так, якщо можна сказати, на грудній клітці. І це має бути назофарингіальний повітропровід для того, щоб забезпечити прохідність дихальних шляхів. Крім того, це перев'язувальний матеріал, це тиснучі пов'язки для того, щоб зупинити кровотечу в тих місцях, де неможливо накласти турнікет, або він не потрібен. Тому всіх автомобілістів, всіх людей, які з собою носять аптечки, просимо їх передивитися, щоб там все це було. Ну і клапан-маска для того, щоб проводити штучну вентиляцію легень, або спеціальна лицьова маска для цього існує, різні девайси. Проводити серцево-легеневу реанімацію на доспітальному етапі, як до медична допомога. І рукавички для того, щоб не наразити себе на небезпеку. Скільки може коштувати така мінімальна аптечка? Ну, насправді, це залежить від виробника, але зараз в еквіваленті там 600 або 1000 гривень можна знайти різні аптечки, які будуть містити в себе все те, що я сказав. Владислав, Сергій, я вам дякую за цю розмову і дякую за вашу роботу. Вона дуже важлива сьогодні. Спасибі. Дякую вам. Дякую. Владислав Крижановський, Сергій Юрченко були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.